у складі лікаря, санітара, водія. Павленко, Верховний головнокомандувач, начальник медичної служби, начальник лазарету. Дуже враховується весна постійні обстріли. От можна побачити, що вікна були прильоти. Це прийом вузькими спеціалістами, різні лікарі, 22 медичних сестри, далі там перев'язувальна, в якій проводиться безпосередньо первинна хірургічна обробка, і персонал. Ну, персонал, вітаю з цим днем. День важливий для всіх вас, для нашої країни, з днем медичних працівників нашої держави. Дякую вам за вчасну евакуацію наших бійців, хлопців, дівчат, за збережне їх життя. Бажаю того, що ми хочемо всі побачити, саме перемоги. Здоров'я вам, вашим близьким, рідним. Ну, бережіть, як можете, більше наших воїнів, а з них нікуди. Слава Україні! Юлія Миколаївна, вітаю вас. Дуже дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Вітаю. Дякую за службу, Ярослав. Служу українському народу. Дуже дякую. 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 Служу українському народу. Вітаю вас, пані старшина. Дякую за службу. Служу народу України. Дякую. Дякую за службу. Да, дякую. Вручить. То есть это лазарет 84-го арсенала, тому дайте, распишитесь, пожалуйста. Да. Так, будь ласка. А ви мені дали скільки шеврон? Шеврон – це арсенала. Давайте. Вам дуже потом, дякую. Дозвольте, коін. Коін, у вас багато всього, так. Арсенал, це, ну, дуже дякую. Випив арсенал. Все, що було, дали. Все, що ви дали. Зрозумів, дуже а, ну і флаг. І прапор, мені. Давайте. Прапор. Дуже приємно, дякую. Хвилинку.